Недільну пору на каналі ТТБ радо вітає вас мамина школа, я її ведуча Марія Котенко. Ми продовжуємо знайомити вас із цікавими темами, а наші спеціалісти відповідають на запитання, які найбільше вас турбують. Крім того, на ваші численні прохання ми повторюємо рубрику про дитину лівшу. Залишайтеся з нами, у нас ще багато цікавого. Коли малюк починає плакати, не тільки його батькам, а й усім навколо хочеться зробити все, що завгодно, лише б дитина була задоволена. Але, на жаль, немовлята не можуть сказати, що саме їх хвилює, тому потрібно навчитися розуміти вимоги без слів. Дійсно, кожна мама і всі оточуючі біля дитинки хочуть допомогти, якомога більше допомогти дитині. Звичайно, найбільше, що турбує мамів, це плач у дитини, коли дитина стає неспокійна. Причинами крику, плачу у дитини є декілька. Звичайно, найчастіше це є болі. Болі можуть бути, найбільш характерні болі – це є болі в животі. Іншою причиною плачу дитини є голод дитини. Може бути тут в тому числі і спрага. Крик дитини може бути зумовлений наявністю інших запальних процесів, наприклад, вуха, отіт у дитини є. Може бути, коли є патологічний процес або запальні процеси зі сторони головного мозку, дитина буде кричати. І також зумовлене, медики говорять, синдромом збудження. Тобто дитина є сама перезбуджена і вона не може, ще не вміє себе заспокоїти, і тому вона досить часто плаче і веде себе неспокійно. Ну і так, скажімо, банальною такою причиною, хоча вона зустрічається, це є такі зовнішній дискомфорт. Це може бути дитині душно, дитині навпаки холодно, або вона не хоче лежати в мокрому підгузнику, чи можливо якась складочка на одежі її просто турбує і її це створює незручності, і вона може нам плакати. Коли малюк хоче їсти, він буде плакати дуже голосно і вимогливо. Щоб перевірити, чи дійсно він виридує через те, що голодний, досить прикласти свою руку до його личка, і малюк буде намагатися присмоктатися до неї. Найчастіше причиною крику у дитини і неспокою є кишкові кольки. На жаль, на сьогодні достовірно не вияснено все ж таки причини. Досліджень є дуже багато, літератури надзвичайно також цікава і різноманітна по цій темі, чому виникають ці кишкові коліки. Раз ми не знаємо причини, достеменно ми не можемо повністю допомогти. Тому в кожному конкретному випадку лікар з мамою вирішує це питання індивідуально. Як себе дитина веде? Значить, найбільш характерна це є раптовий, несподіваний, різкий крик у дитини, який може появлятися як під час годування, після годування або через якийсь такий достатньо невеликий проміжок часу, ну, як правило, до години після годування. Дитина стає неспокійна, починає перебирати, терти ножку об ножку, як ми кажуть, сучити ножками, як то в народі кажуть. Вона приводить ножки, колінки до животика, може вигинатися дугою. Крик пронизливий, достатньо інтенсивний, мама бере на руки, дитина на декілька секунд заспокоїться і знову продовжує кричати. Це найбільш характерно, іноді можна побачити здуття живота. Це, що стосується кишкових колік. На жаль, не завжди ці болі в животі є такі безпечні, тому що в ряді випадків болі можуть бути викликані, як ми кажемо, синдромом гострого живота. Це може бути защемлення кили, може бути апендицит, навіть і у немовлят. Може бути одне з найстрашніших проблем – це є інвагінація кишківника, скажімо така, чисто хірургічна проблема, яка також проявляється надзвичайно сильними інтенсивними болями. Тому мамі потрібно бути обережною і настороженою. Поява в калі якихось незрозумілих домішок слизу, не дай Боже, крові, зелені, поява блювоти, такий досить тривалий неспокій у дитини, підняття температури повинно насторожити її і терміново, негайно йти з дитиною до лікаря. Якщо малюк дуже тепло одягнений, до того ж укритий ковдрою, дитина крутиться і плаче. Швидше за все, це через те, що вона перегрілася. Буває, що малюк так втомлюється, що йому складно заснути. Тому він починає хникати, позіхати, терти очки. Щоб заспокоїти маля, візьміть його на руки, заспівайте колискову і воно засне. Якщо малюк всім своїм виглядом показує, що йому некомфортно, плаче, смикає ніжками і ручками і обурено пхинькає, допоможіть йому змінити положення, щоб дитині стало зручно. Можливо, крихітці заважає одяг, в такому випадку перевдягніть його в більш м'які і вільні речі.
Якщо ми будемо говорити по голоду дитини, іноді в нас звертаються мами з неспокоєм з дитиною, а виявляється банальна причина дитина, просто наша голодна. Сьогодні дуже добре, що багато дуже мамів саме на грудному, дітки наші на грудному годуванні. Мами всякими методами стараються дитину не відлучати від грудей. Але частенько буває, що недостатньо дитині на сьогоднішній день материнського молока, і тому дитина наша просто плаче. Значить, це можна побачити, значить, основними проявами аналогічно буде крик. Правда, він не настільки буде нестерпний. Єдине, що мама зверне увагу, що це він достатньо характерний по часу. Через 1,5-2 години після годування дитина починає плакати. Давши пустушку, ми бачимо, що вона дуже інтенсивно починає її смоктати, перебирати, смокати. Бере мама дитину на груди, на ручки, прикладає до себе, дитина замовкає. Декілька хвилин вона чекає подачі молока, і нема молока, вона починає плакати. Звичайно, тут детально є метод зважування. До годування, після годування, скільки наша дитина висмоктала молока. Приблизно інформація є завжди в кожної мами, скільки повинно бути. Оцей всі симптоми, тобто тут вирішити це питання достатньо легко. Може бути причиною спрага, не завжди при плачі дитини між годуваннями потрібно зразу ж давати груди або суміш. Попробуйте дати водички, дати чи чаю, те, до чого дитина ваша привикла, особливо це стосується спекотних днів, і дитина може заспокоїтися, випивши 10-15 мл води. Інша причина болю, крику, скажімо так, у дитини це є неврологічні розлади. Це стосується, скажімо, не якісь такі органічні, тобто не потрібно батькам лякатися, якщо скажуть, що у вашої дитини є якісь порушення зі сторони центральної нервової системи, які зумовлені, скажімо, періодом адаптації після народження. Можливо, пологи були досить стрімкі, можливо, вагітність мами проходила не зовсім в благоприємних умовах, і це все відображається на нервовому стані дитини, скажімо так, простіше. І дитина періодично стає дійсно неспокійна. Оце те, що ми кажемо, що іноді кажуть, дитина привикає до рук, дитина хоче колисатися. Скажімо так, є моменти звички у дитини, але в основному це зумовлено її функціональним станом. Навіть немовлята можуть занудьгувати. Їм так само, як і дорослим, потрібне спілкування. Тому якщо малюк плаче, коли вас немає в кімнаті, і заспокоюється, коли приходите і розмовляєте з ним, причиною плачу є звичайна нудьга. Щоб уникати цього, особливо в перші місяці життя, постарайтесь більше проводити часу з дитиною, адже вона найбільше потребує вашої уваги. Отже, дитина – холерик. Основний принцип – хочу все й одразу. Часта зміна настрою і емоційна нестабільність – ось основні ознаки холерика. В ранньому дитинстві проявляється в безперервному галасі з приводу і без. Такий малюк – невгамовний, бешкетник і забіяка. Постійно влаштовує скандали і сварки. Нову інформацію засвоює легко і швидко. Але вже наступного дня все забуває. Щиро вважає, що його думка єдино правильна. Діти-холерики не вміють терпіти, чекати і стримувати свої емоції. На будь-які покарання відповідають замкнутістю або агресією. В першу чергу не давати йому перезбуджуватися, так? Тому що тут збудження переважає над гальмуванням, і дитина може просто виснажуватися, так? І батьки це можуть дуже легко помітити, чітко слідкувати там за режимом дня, за тим, щоб дитина мала можливість як свою енергію десь використати, так і щоб це було цілеспрямовано, так, тобто щоб не біготня така, не цілеспрямовано, тому що холерик так само може починати справи, закінчувати, перескакувати з одної на іншу. Тому десь і вчити власне бути цілеспрямованості, завершувати одну дію, переходити до іншої. Разом з тим, оскільки дитина збудлива, не можна, вона може часто реагувати агресивно, так, не можна бути агресивним у відповідь. Тому дуже потрібна терплячість, розуміння, але і наполегливість. Дитина сангвінік живе за принципом «я тобі вірю, а ти мені». Така дитина доброзичлива, життєрадісна і при цьому досить поступлива і розсудлива. Цікавість дітей сангвініків не знає меж. Дитина робить все і одразу, а тому часто кидає справу, не закінчивши її. Таким малюкам властивий нарцисизм і самолюбування. Такі дітки часто вимагають від батьків покупки найдорожчого і модного одягу. Хитрість і спритність також їм притаманні. На покарання дитина реагує спокійно, вона не злопам'ятна.
цьому випадку дуже потрібно вчити дитину доводити, розпочати до кінця. От, дати можливість лідирувати, тому що це чи не єдиний варіант, де дитина може виявляти свою агресію, може бути капризною, і якщо не дають її, бути першою. От, направду, такі діти дуже швидко вміють взяти керівництво, скажімо так, на себе. От, вони є активними, ініціативними, і якщо цю активність і ініціативність заохочувати, то з них виростають лідери, з них виростають такі підприємливі дорослі люди, які дуже легко і швидко адаптуються в житті. Разом з тим не можна перехвалювати сангвініка, тому що він дуже швидко, в нього зіркова хвороба, так він дуже швидко, він і так почувається впевнено і дуже швидко самооцінка завищується. Ваша дитина флегматик, тоді це про неї. Я все зроблю, тільки трошки пізніше. Флегматики відрізняють стабільність і впертість. Такі діти завжди незворушні і спокійні. Вже на першому році життя вони здатні довго розважати себе самі, розглядаючи добре знайому книжку або граючись з власними пальчиками. Важко адаптуються до дитячого садка і нового колективу. Флегматики не вміють обманювати і бути тактовними. Через це часто потрапляють у незручні ситуації. Малюки дуже доброзичливі, намагаються не вступати в конфлікти. Треба давати більше часу дитині на збір, так, більше часу на обдумування відповіді на питання, якщо дитина школяр. От. І в цьому випадку дитинка виконує все ретельно і якісно. Дитині слід задавати якби такі часові рамки. Так, для цього може бути і пісочний годинник, припустимо. Так? Тобто, з одного боку, батьки мали би враховувати природні особливості, так, не підштовхувати дитину до поспішних дій, які вона не може виконати, але разом з тим і не давати можливості бути таким зовсім уже інертним. Які ж нарешті діти-меланхоліки? Їх життєвий принцип – мені не весело, тому що мені сумно. Сором'язливість, боягузтво і нерішучість – основні риси характеру. Через нестабільність нервової системи малюка засмучує і виводить з рівноваги будь-яка дрібниця. Сльози в таких діток – обов'язковий атрибут. Малюки чуйні, жалісливі, сентиментальні, ранимі, довго переживають будь-які потрясіння. Покарання сприймаються ними як трагедія. Таку дитину не можна сварити, не можна картати, особливо без з якихось дрібничок. От. Вона буде дуже довго пам'ятати якісь такі нюанси, на неї просто можна подивитися, вона вже буде переживати. Так? От. Вслід вміло і так тактовно стимулювати до активності, тому що дитина буде боятися проявляти цю активність. От. Дитину меланхоліка добре заохочувати через підтримання успіху. Так? Тобто те, що в неї виходить добре, вона буде виконувати якісно і добре. І навіть та сама тривожність, як якість, може бути позитивною, тому що переживаючи за успіх діяльності, дитинка виконуватиме все добре. От, єдине, що не можна надміру лякати, так? То не можна спиратися тільки на одну якусь якість дитини. Бути не таким, як усі, інколи зовсім непросто. Особливо дитині, яка від інших відрізняється ліворукістю. Багатьом відомо, що діти лівші – це художньо обдаровані особистості. Але якщо врахувати тих людей, котрі свого часу були перевчені на праву руку, то їх становить небагато, немало, але четверта частина від усього населення земної кулі. Як ви вважаєте, це мало? Це дуже багато. І специфіка нашої роботи якраз полягає у тому, щоб ми навчилися і вміли працювати з такими дітками. Ви знаєте, ліворукі діти, вони не те, що якісь особливі, вони просто дещо інші. Специфіка роботи нашої передбачає вміти організувати робоче місце для діток ліворуких так, щоб їм було комфортно і зручно. Тобто посадити таких діток у школі або біля вікна, або, як ми кажемо, на перший варіант, щоб ця дитина не заважала праворукій дитині і, відповідно, праворука дитина не завдала ніякої шкоди або незручності для дитини, котра є ліворукою. Щоб визначити, яка рука у дитини ведуча, психологи рекомендують просто спостерігати за ним. Фахівці стверджують, що 9-місячний малюк, бавлячись іграшками, демонструє ознаки праворукості або ліворукості.
Визначення домінуючої руки можна здійснити наступним чином. Посадіть дитину в ліжечко і покладіть навколо нього яскраві іграшки. Домінуючою рукою буде та, яка потягнеться за іграшками. Потрібно радіти, що дитина здорова і немає значення, чи вона лівша, чи правша, тому що від талантів, від успіхів навчання, від того, там, чи має дитина, наприклад, там здібності до математики, до музики, до малювання, воно не залежить, чи дитина лівша, чи правша, тому що є обдаровані правші, є обдаровані лівші, і вони знаходять своє місце в навчанні, в професії. І тому це насправді абсолютно не привід для того, щоб там засмучуватися, переживати, що дитина буде відставати в навчанні, чи дитина буде закомплексована. Тому що в дуже багатьох країнах світ не є праворукий, є спеціальні ножиці для ліворуких, є спеціальні ножі для ліворуких. Тому що в кожній країні є процент праворуких, є процент ліворуких. І тому чим ми швидше привикнемо, що ми насправді всі різні, і кожен може себе повністю реалізувати як цікава особистість, як талановита особистість, тим менше ми будемо робити з того проблеми правші, ми лівші, наші діти правші, лівші, а просто допомагати дитині максимально розкрити свої здібності. Це закладено природою, це вже є регуляція, яка закладена фізіологічно в людині, і тому переучувати – це забирати той ресурс, який би мав піти на розвиток дитини. Цей ресурс іде на переучування. І тому є такий смішний вислів, трошки такий сумний, що людина мала одну ліву руку, а потім стає дві лівих руки. Тому що насправді переученим дітям вони повільніші, їм важче зосередитися, вони швидше втомлюються, якщо багато зусиль було прикладено для того, щоб перевчити. Більшість батьків не намагаються перевчити своїх дітей писати іншою рукою. Але є й такі, які не можуть змиритися з тим, що їхні діти ліворукі. Тому переучують активно використовувати праву руку. Все це негативно впливає на психіку таких малят. У дитини може виникнути стрес, порушення мови і навіть дерматит. Також не можна забувати і про те, що у більшості лівшів ведучою є не лише ліва рука, а й ліве око та вухо. Працюючи з дітьми ліворукими, лівшами, або, як кажуть на них, шульги, треба сказати, що не треба акцентуватися тільки на лівій руці. Треба вміти балансувати роботу правої і лівої півкулі мозку. Для цього існують різні вправи, які дозволяють гармонійно розвивати наших діток. Адже ми всі прагнемо, щоб в нашому суспільстві були гармонійно розвинуті дітки. Систему вправ кожен педагог знає. І особливо це у школах підготовки учнів до першого класу такі види вправ виконуються. Ще я б хотіла сказати, чому треба такі вправи виконувати. Ви знаєте, у науці відомий, широко відомий такий метод ВАДА. Він був досить популярний. Полягав у тому, що вчені домоглися того, що одну із півкуль виключали, так би мовити, її присипляли, а працювала лише одна. І ось до чого дійшли вчені. Коли працювала лише ліва півкуля, людина була в гарному настрої, була дуже емоційно піднесена, вона багато говорила, але при цьому смисл її розмов не завжди був таким актуальним, змістовним. Коли ж ліва півкуля лягала спати, людина робилася більш похмурою, вона мовчазна ставала, але була здатна конструктивно мислити. А це є багато, погодьтеся. От саме тому треба гармонізувати і праву, і ліву півкулю, і працювати так з дітками, щоб не завдати їм шкоди. Недавні медичні дослідження показали, що в лівшів набагато більше шансів домогтися успіхів у спорті. Адже більшість чемпіонів великого тенісу, пінг-понгу, фехтування та боксу відносяться саме до цієї категорії людей. Перевчати дітей з одної руки на іншу, я б сказала, що це є злочин. Адже, розумієте, ліворукість – це не є примха, це не є результат педагогічного якогось недбальства або, можливо, батьківського якогось такого недогляду. Це є така особливість, роботи головного мозку. Але разом із тим, це один із варіантів нормального, я хочу на цьому наголосити, нормального розвитку дитини. Розумієте, перевчаючи дитину з одної руки на іншу, ми завдаємо їй неабиякого стресу.
А дитина не повинна зазнавати стресу ні в якій сфері свого життя, і особливо при навчанні. Розумієте, дітей, котрих перевчають на, скажімо, на праву руку, вони зазнають стресу при кожному виді своєї діяльності. Щоб ми праворукі зрозуміли ліворуких, нам слід, мабуть, добре переглянути мультфільм «Аліса в країні Зазеркалля». Це насправді так і є. От ліворукі діти, вони докладають більше зусиль для того, щоб їм щось вийшло. І кажуть, вони більш талановиті. Та тому, що їм доводиться більше працювати над тим, щоб чогось досягнути. Тому вони з маличку вже більш талановиті, вже вони, кажемо, що вони більш талановиті, вони більш розвинені, їм більше дано. Ні, це величезна, повсякденна, щохвилинна праця малюка. А перевчаючи дитину, ми призводимо її до того, що дитина нервує. У дитини може виникнути навіть заїкання, вона погано спить, дитина починає посапувати безпричинно. А також інший бік цієї проблеми, вона може багато говорити, але недоладного, недоречно з'являються зайві рухи. Доброго дня! Сьогодні ми вітаємо вас у маминій школі, і наразі ми сьогодні вам пропонуємо наступну спортхвилинку. Сьогодні я, Ліля Прощ, чемпіонка світу, разом зі своєю донечкою Настусею покажемо декілька комплексів вам вправ. Це можна робити з дітками як і 1 рік, 2, 3 і 5. Бажано, щоб це робили татусі, але нічого. Значить, є такий гарна така вправа, називається годинник. Дитинка на прямі ручки тримається, і батьки це то, звичайно, Настуська трошки, як кажуть, трошки важкувата для нас, але для маленьких діток, коли це 2-3 рази, це дуже добра вправа. Отак. Таких повторень робимо 6-8 раз. Особливо добре це діткам, коли від 1 до 3 років. Наступна вправа у нас є така. Настуська показує цей і так само. От. Для маленькі ножки пряменькі, то все, так. І отакі, то 6-8 повторень робимо, от. Але для того, щоб це було паралельно, щоб не було викривлень, ми маємо таке саме зробити і на наступну ножку. Так само даємо, тримаємо ручки на землі. І так само. Настя, Настя, тихенько, спокійненько, так, от. І отакі от вправи. От на сьогоднішній день отак от. Так, наступні вправи, особливо так для діточок, щоб Настуся присідає і дитинка починає стрибати. Космонавт такий присіла і стрибає. На носочки приземляється, знову присіла і знову на носочки випрямляється. Знову присідає і знову на носочки випрямляється. От, наступна вправа така. Я стаю як кішечка, а Настуся грається в мишки. Вона перелазить через мене. Ходи, перелазиш через мене зверху. Спочатку вниз перелазить, я прогинаюся. Тобто це дуже добре, бо для батьків це вправа отак. А тепер так само нам потрібно ще і в другу сторону зробити. Знову батьки прогинаються кішечка, діти як мишка пролазять. Ось, мама прогинається, чи татусь. І дитина перелазить боком. Ось так от. Перелазить. Так, ще разочок, щоб всі побачили. Так. І мама перелазить. Ось. Тепер наступна вправа. Настуська лягає на животик. Лягає на живіт. Так, ручки разом впереді. Вперед, ручки разом і вправи на гнучки. Тримаємо ручки рівнесенько і легенько така тримаємо рукою цей і так легесенько прогинаємо. І так само беремо за дві ножки з-під низу, тримаємо спинку і так само прогинаємо, прогинаємо, прогинаємо. І легесенько опускаємо. Знову так само беремо, спинаємо, ручки тримаємо спинку, от, і так от прогинаємося. І так само, ось так. Тихенько, от, от, отак от робимо. Тепер, щоб ще для батьків, цікаво так, що мами і тати, щоб від свої руки сили віджимання, значить дуже гарно, є така вправа на віджимання. В той же час, що була гарна нагрузка, і дитині, особливо коли там 3 рочки, от, вона, теж їй цікаво, лягаєш на мене на спинку,
лягаєш на животиком на спинку. Так, ручками тримаєшся за мою шийку. Значить, якщо татусі, вони стають, віджимаються спокійненько. Ось, а якщо мами стають на колінка, ножки піднімають і отак віджимаються. Так само. Ось так. О. Так. Це дуже, по-перше, дуже корисно, як і для батьків, і як і для дітей, а в той же час це дуже цікаво для дітей так само робити. Ну, дітки, якщо вміють віджиматися, то вони можуть і самі робити, але наразі поки що так от. Цей комплекс вправ, потрібні вправи робити по 6, 8, 10 разочків і, звичайно, чередувати з тими комплексами вправ, які ми вам даємо на наших передачах. Щонеділі о 16 годині ви почуєте багато цікавої інформації та корисних порад. Сподіваємось, що разом з нами ви станете ще більш успішними батьками, адже наша спільна мета – виховати здорових, розумних та щасливих дітей. Ми відкриті до спілкування, співпраці та пропозицій, запрошуємо до активної участі у розвитку програми. «Мамина школа» – це програма, у якій дитина в центрі уваги. Тут ваша думка важлива.